Ну, а більше про політичні перспективи Туреччини після цих виборів другого туру президентських говоритимемо з Максимом Джигуном, політичним аналітиком. Пане Максиме, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора! Добрий вечір. На вашу думку, пане Максиме, от Туреччина Ердогана і Туреччина Кылычдароглу, наскільки це різні Туреччини? Ви знаєте, з одного боку дуже різні, а з іншого боку дуже схожі. Справа в тому, що президентські вибори в Туреччині, вони перш за все зосереджені навколо внутрішньополітичних проблем турецьких. Зокрема, це питання економіки, це ставлення до міграції, це ставлення до прав і свобод громадян. Ми маємо розуміти, звичайно, що багато із заяв, які лунають зараз від обох кандидатів, вони доволі популістичні і точно не будуть реалізовані після виборів, а вони радше є для того, аби змобілізувати певного виборця. Але якщо ми кажемо про Ердогана, то після його перемоги, якщо вона відбудеться, на турецьку економіку навряд чи чекає якийсь великий і раптовий прорив. Справа в тому, що попри серйозну критику економічної політики уряду Ердогана, він продовжує рухатися своїм напрямком, він зберігає низьку відсоткову ставку в країні, що взагалі вважається антиекономічним якимось проявом. Та Ердоган продовжує реалізовувати свою візію щодо так званих великих інфраструктурних проєктів. Ми бачимо, як за останні місяці він і запустив атомну електростанцію, він і демонструє, як вони відкрили перший електрокар свого турецького виробництва. Тобто він уникає якоїсь критики, яка в його сторону лється з приводу тотальних проблем економічних, але разом з тим демонструє, що великі прориви є у його державі. Що стосується зовнішньої політики, власне, України, яка нас цікавить найбільше, то тут потрібно розраховувати на таку нейтральну посередницьку роль Туреччини по відношенню до України і Росії, як це й демонструвалося раніше. Вочевидь, це буде говорити про збереження проекту з будівництва в Україні Байрактарів і будівництва цього заводу. Ну і також, вочевидь, збережеться зернова угода, про яку, власне, Ердоган не в останню чергу домовлявся. Що стосується, власне, Кылычдароглу, то він пропонує економічні реформи, він пропонує абсолютно жорстку таку протекціоністську політику по відношенню до мігрантів, зокрема сирійців, яких з іншими народами, за різними оцінками, там від 6 до 13 мільйонів знаходиться в Туреччині, що дуже виснажує громадян Туреччини. Тут варто говорити про, ймовірно, перезапуск відносин Туреччини з Європейським Союзом. Ми пам'ятаємо, що до якогось моменту Ердоган був таким великим прозахідним політиком, але в 16-му році щось пішло не так, і їхню заявку на кандидатство було призупинено. І от, власне, Кылычдароглу хотів би відновити цю комунікацію. Ну і, я думаю, дуже перемозі опозиційного політика зраділи б у Швеції, тому що він говорив, що в такий спосіб може полегшити життя для євроатлантичної інтеграції Швеції і на цьому наполягає. Тому тут таке, знаєте, бачення різне майбутнього економічного, майбутнього зовнішньополітичного, але разом з тим Туреччина існує вже багато десятиліть в певних, скажімо, візійних таких рамках, і навряд чи комусь із кандидатів, із президентів вдасться щось кардинально змінити в державі. А ви згадали абсолютно точно, що нас передусім цікавить Україна і інтереси України. І от з огляду на це я би хотів задати, поставити таке питання. От, а позиція щодо Росії у двох кандидатів звучить приблизно так. От Ердоган заявив в одному з інтерв'ю, що CNN, здається, що він продовжить поглиблювати відносини і що з Путіним у нього особливі відносини, особливі стосунки. Кылычдароглу, з одного боку, ми пам'ятаємо, як він погрожував Росії, що, мовляв, припиніть втручання у наші вибори, тому що це, в разі моєї перемоги, призведе до охолодження відносин. Але нещодавно заявив, що хотів би більшої прозорості у відносинах з РФ, ну, але щодо антиросійських санкцій він приєднуватися не збирається. А у чому для нас різниця між цими позиціями?
Та, це одне з найцікавіших запитань, мабуть, тому що от вони в такі, знаєте, віражі публіцистичні, риторичні входять, разом з тим не даючи якоїсь дуже чіткої візії, що змінилося б для жителів Туреччини і для міжнародної спільноти. Справа в тому, що і той буде продовжувати торгувати з Росією в разі перемоги, і Ердоган, Кілічдароглу, розуміє, що в умовах кризи тотальної турецької бити горщики зі своїми економічними партнерами, з серйозними економічними партнерами не можна. І те, що Росія з одного боку вливає кошти в турецький бізнес, переважно бізнесовий, а з іншого Росія є величезним ринком збуту для турецьких товарів, це розуміють обидва кандидати, і тому вони обох намагатимуться підтримувати ці відносини. З іншого боку, політична риторика от Кілічдароглу по відношенню до Росії, вона дещо жорсткіша, ніж у Ердогана. І він, принаймні публічно, будучи носієм прозахідних цін, був би більш передбачуваним для Заходу і обережнішим у відносинах із Путіним. Тому що Ердоган з Путіним працюють протягом 20 років, і вони один одного дуже добре знають. Вони можуть знайти спільну мову і домовитися про будь-що. А от Кілічдароглу, який все своє життя, до речі, прагне до високих політичних посад, і от проблема в тому, що якщо він програє ці президентські вибори, то от на його політичному майбутньому можна ставити хрест. Він уже доволі старшого віку людина. По-друге, це, мабуть, його єдиний шанс був зараз виграти ці вибори. І він, мені здається, використав би цю можливість для того, аби завести у більш дипломатичні, формальні і безособові рамки відносини свої з зовнішнім світом. Угу. А скажіть, будь ласка, ми ж знаємо, що це були загальні вибори. Зараз, звісно, другий тур президентських, але тоді, в першому турі, голосували і за склад парламенту. І от Народний альянс Ердогана, він взяв більшість у парламенті. А скажіть, будь ласка, чи імовірним вам видається варіант президент Кілічдароглу, а прем'єр, наприклад, Ердоган? Ну, справа в тому, що в Туреччині ж конституційні реформи провелися, і фактично президент одночасно виконує обов'язки прем'єр-міністра, і тут якісь конфігурації інші, а крім того, що в руках президента зосереджуються просто величезні важелі. Це звана пане Максима. Президент буде впливати з одного боку і на президентську свою зовнішньополітичну діяльність, а з іншого боку буде власне реалізувати урядові ініціативи. Ось це той варіант, на який варто розраховувати. І незалежно від того, чи буде Кілічдароглу чи Ердоган, це буде дуже серйозний політик із величезними просто повноваженнями. Власне, Кілічдароглу, до речі, він критикував Ердогана за те, що той, перебуваючи на посаді спочатку прем'єр-міністра, після реформи президента, він зосередив просто колосальні повноваження. І вони точно не демократичні, тому що в демократичній державі одна людина не може і відповідати за міжнародну політику, і призначати урядовців, і займатися іншими справами політичного, суспільного життя в країні. Пане Максиме, дозвольте ще одне запитання, буквально 2 хвилини залишається. От щодо намагань Росії розширювати коло своїх прибічників, так Лукашенко, який напередодні був у Кремлі, повідомив, що, щоправда, не знаю, до чаю чи після, повідомив, що всім країнам, які готові долучитися до союзної держави Білорусі та Росії, буде надано ядерну зброю. А чому ці заяви робить Лукашенко? Ну і які країни зацікавитися можуть пропозицією? Чому робить Лукашенко такі заяви? Ну, тому що, власне, він виконує всю брудну роботу за Путіна, і той його тримає за ось такого васала, шута, який може виконувати будь-які речі, які були б незручно робити самому Путіну. Взагалі, от будь-яка навколоядерна риторика, яка лунає від будь-кого з політичних лідерів міжнародних, сприймається дуже неохоче і дуже вороже. І, власне, для того, аби ще раз не наражати себе на відповідальність, він змусив
говорити про це Лукашенко. Лукашенко став, скажімо так, першим власником в лапках золотих акцій з приводу ядерної зброї, яка залишатиметься під керівництвом Росії, але на території Білорусі. І він пропонує спробувати ось цієї радості іншим державам. Я вважаю, що це продовження імперіалістичної такої шовіністської риторики Росії для того, аби посилювати свій вплив і відновлювати ось ту Російську імперію, про яку Путін хворобливо мріє десятками років. Хто може в цьому зацікавитися? Ну, я думаю, що самогубців політичних у світі залишилось не так багато. І навіть ті держави, які орієнтуються на Росію в тій чи іншій мірі, не підуть ні за що на подібні ініціативи, тому що вони знають, що відразу отримують санкції, що одразу їхні можливості політичної суб'єктності будуть мінімізовані, і те, що добром для політичних лідерів це не закінчиться. І, власне, психологічний, моральний, фізичний стан Лукашенка, який зараз демонструється, він лише підтверджує, що справи з Росією йдуть не дуже добре у відносинах. Так, навіть була інформація про якийсь певний медичний стан Лукашенка. В будь-якому разі, пане Максиме, я вам дякую за цю розмову. Це було цікаво і корисно, сподіваюся. Це Максим Джигун, до речі, політичний аналітик. Щойно був у нас в ефірі. Можете відмотати і передивитися, якщо пропустили. Дякую вам за можливості. Нехай день і вечір буде спокійним.